А далі у випуску оперативна інформація про ситуацію в районі операції об'єднаних сил. Слава Україні! Минулої доби, 8 листопада, ситуація в районі проведення операції об'єднаних сил була контрольованою українськими військовослужбовцями. Інтенсивність бойових дій на лінії зіткнення в порівнянні з попередньою добою зменшилась. Протягом минулої доби, 8 листопада, з боку російсько-окупаційних військ зафіксовано 5 порушень режиму припинення вогню, одне з яких із застосуванням заборонено мінськими домовленостями озброєння. Поблизу Водяного, що на Приазов'ї, ворог відкривав вогонь з мінометів калібру 82 мм та великокаліберних кулеметів. В районі населених пунктів Павлопіль та Луганське окупанти здійснили обстріл з гранатометів різних систем та великокаліберних кулеметів. Біля Новолуганського противник обстріляв наші позиції з автоматичних станкових гранатометів. Неподалік Шумів ворожі війська вели вогонь з великокаліберних кулеметів та іншої стрілецької зброї. Втрат серед військовослужбовців об'єднаних сил немає. Українські захисники відкривали вогонь у відповідь, не застосовуючи заборонене мінськими домовленостями озброєння, та змусили противника припинити обстріли. Завдяки зусиллям наших воїнів, рубежі українських підрозділів залишилися незмінними. Впродовж поточної доби, 9 листопада, з боку російсько-окупаційних військ порушення режиму вогню не зафіксовано. Криміногенна ситуація в районі проведення операції об'єднаних сил оцінюється як стабільна.